GitHub. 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 Це GitHub. GitHub. Я таки кажу, блін, чувак, там всі з ноутбуками, мені буде потрібен для навчання ноутбук, мабуть, ні. Я думав, що я тупий, того що не все зразу доходило і було доволі складно. Оці всі терміни, це все це сам було настільки незрозуміло, і мене трошки аж злило все це. Багато хто казали, ось вони хочуть там заманити вас в свою секту. Многие, кто заканчивает обучение GitHub, тех сразу людей берут на работу. Я сразу то, что нужно. Раньше я думал, куда я пойду, что я смогу. После GitHub стало понятно, что стоит только захотеть, и любые двери перед тобой открыты. Хто придумав GitHub, Нік чи Юра? Хто придумав? Я не пам'ятаю. Мені здається, що я. Мені здається, його ніхто не придумав, так просто сів і придумав. Так? Це була така серія розмов, яка в нас була. Ми ділилися з декількома моїми друзями, з Юрою, з Шенією, наскільки я пам'ятаю, Тім, може там ще було декілька людей. А ми просто сиділи і ділилися тим, що ми бачимо, працюючи в IT-компанії. У меня 2 детей, и я была в декрете 8 лет. Я закончила ЧНУ, Черкасский национальный университет, факультет филологии. Я понимала, что 8 лет прошло с момента окончания вуза, и мой диплом, он, собственно, уже не имел особого значения, он не кодировался. А мне уже как бы 30 было, и надо было понимать, что делать дальше в этой жизни. Или полностью отдаваться семье и быть семьей, потому что еще там лет через 5 вряд ли меня бы взяли на какую-то высокооплачиваемую работу. Я ще у 14 років робив сайти на Юкозі, і мені це дуже подобалось. Але потім це якось відійшло на другий план, і я вже почав там після школи якісь дивитись напрямки. Порадили мені там будівельний університет, і я поступив туди. Коли закінчив університет, я повернувся до Черкас. Зі мною зв'язалися з місцевої компанії по будівництву доріг. Робили ми ямкові ремонти на дорогах по Черкаському району. Потім попрацював в облдержадміністрації. Отримав друге образування з менеджменту і пішов працювати, починаючи з гарячих продаж, і допрацювався до 2014 року до керівника філіалу. У Черкасах керував 30 людьми. Навчалася в інституті банківської справи. Я маю освіту за спеціальністю облік і аудит. Я пожил пару лет в Эстонии, какое-то время в Австралии, в Сиднее, и сейчас нахожусь в Сингапуре последних 2,5 года. Учился я на юриста, работал около года юристом, помогал людям в сложных жизненных ситуациях составлять различные документы юридического характера. Потом работал в различных колл-центрах, в кастомер-саппорте. Так как это совдеповский тип магазина, мы не можем взять и нагребать себе, взвешивать там, а потом идти на кассу. Обязательно есть продавец. Продавец достаточно специфический. Це був 2011 рік. Коли ми з Ніком проводили співбесіди на відкриті позиції в тій компанії, в якій ми працювали, то багато приходило молодих людей, вони були дуже здібні, у них була гарна освіта, високі оцінки, але просто в них не було досвіду, вони не розуміли, що відбувається саме в індустрії. Ми подумали, окей, а чи можемо ми ці знання цим студентам дати? Подумали, окей, ми можемо, мабуть, витратити деякий час. І так почався GitHub. Однажды мы с мужем общались, и муж говорит, ну, в общем-то, будущее за IT, сейчас, мол, все идут в IT, сфера очень востребованная. И я говорю, так, может, и ты пойдешь? А он говорит, ну нет, это, в общем, не совсем мое. Говорит, давай пойдешь ты. Я такая, я просто в интернете поискала, и интернет мне предложил GitHub, бесплатные курсы в Черкасах. До мене якось прийшов друг, з яким ми виросли, і каже, спробуй. Спробуй піти на GitHub, і це щось нове, це щось круте, це популярне. Моя перша відмазка була, що типу, в мене немає ноутбука. У мене був просто стаціонарний комп'ютер,
Я таки кажу, блін, чувак, там всі з ноутбуками, мені буде потрібен для навчання ноутбук, мабуть, ні. Мій племінник якраз працював в одній із компаній нашого міста, теж по забезпеченню качества. І він мені порадив GitHub, я записався, але знань ще не було достатньо, і перший рік я, звісно, нічого не здав. Я почав зустрічатися з дівчиною, яка вже була в ІТ, і через неї, грубо кажучи, я дізнався про існування взагалі GitHub, що є такі курси. Тобто я почав сам проявляти там цікавість до цього напрямку, і якби почали прилітати поради з різних сторін, і одною з були курси GitHub. Я знала, що в нас є курси GitHub, і я на них реєструвалася, мабуть, 2 чи 3 рази. І пішла на екзамени тільки за останнім разом. Було страшно, було важко наважитися. Взагалі в мене не було нікого знайомого з IT-сфери. Абсолютно нічого не знала ні про курси, ні про ситуацію з IT-сферою в Черкасах. Було трохи страшно, було мало впевненості, і я відкладала цей момент. Допоки не прийняла рішення, що все-таки я буду це робити, і в мене було дуже велике бажання це робити. Когда я работал юристом, то меня, в принципе, все устраивало, но меня сократили во время революции гидности. Казалось, что такие специалисты, как я, не нужны были государству. И по всей Украине мы очень много таких специалистов сократили. А потом уже было трудно найти работу в юридической сфере. Из-за этого пришлось искать другие подработки, так сказать. У нас преподавательница была, которая параллельно работала в IT-компании. Она нам сказала, что появились такие курсы, или будут, собственно, собираться первый год, и там будут преподавать люди, которые реально работают в IT и учат как бы студентов для того, чтобы потом взять их на работу. И, собственно, меня это заинтересовало. Мені здається, основним мотиватором для мене це було те, як ми можемо ділитися любов'ю з іншими людьми. Так? Навіть в Біблії сказано, блаженніше віддавати, ніж приймати. Мені здається, це у кожної людини є всередині. Коли ти відчуваєш більше радості і більше наповненості від того, коли ти віддаєш, коли ти ділишся чимось, аніж коли ти приймаєш. Для нас з Юрою, ми багато це з ним обговорювали разом. Це був спосіб, як ми можемо проявити любов до інших людей. Тобто не дивлячись, чого вони там досягли, чи те, як їх соціум оцінює. А просто, якщо це тобі потрібно, і ця цінність в мене є, то моїм проявом любові до тебе буде цим поділитися. Це була одна з мотивацій. Пам'ятаю, у кінці 2000-х багато моїх друзів їздили у країни третього світу, там країни Африки, в Індію на гуманітарні місії. Вони працювали з дітьми, допомагали там із якимось будівництвом, вони рили свіжу воду в колодязі, таке. І вони мене запрошували поїхати, але мені ніколи не імпонувала ця ідея. Але коли я думав про те, що я міг би зробити, якщо поїхав би в Індію, наприклад. Я знаю, що там багато IT-компаній, вони багато маркетять на західний світ про це. І я думав, якщо б я поїхав в Індію, найкраще, чим я міг би послужити їм, це навчити нових людей цій спеціалізації для того, щоб вони змогли знайти собі роботу. Але через те, що ті місії були там 1, 2, 2,5 тижні, там нічого не можна було зробити значимого. Тому ця ідея у мене була, але декілька років вже, але потім, коли ми побачили, що можна її відтворити в Україні, ми бачили потребу, то ми її адаптували просто для України. Нам дуже пощастило те, що у Юри в мене батько, він пастор церкви, Дім Євангелія. І у Дім Євангелія є чудова будівля. Вона така сучасна будівля, 2-поверхова, там є класи. Це просто ідеальне місце, де можна проводити такого роду курси. Що ми зробили? Ми пішли до батька і сказали, слухай, ми тут плануємо таку штуку зробити. І він сказав, що це чудова ідея, давай робіть, ми вас підтримуємо, як зможемо. І з того часу GitHub и проходит в церкви Дом Евангелия. Это было первое у нас такое собрание, где рассказывали братья-кураты о том, что это такое, это был первый год, то есть никто не знал, рассказывали, что они
делают, что это за курсы, почему они существуют. Одной из первых вещей, которые они сказали, это то, чтобы мы не пугались. И тот факт, что обучение и это мероприятие проходит в Доме Евангелия, никак не повлияет на сами курсы и программу обучения. І, наверное, люди, в принципі, об этом думали. Звичайно, якщо це будівля церкви, і ми проводимо щось, що безкоштовне, то у людей такі були сумніви, окей, можливо, це щось там нечисте. Багато хто казали, ось вони хочуть там заманити вас в свою секту, таку ахінею якусь несли. Але для багатьох людей просто незрозуміла була, це дуже, дуже проста схема. Ніхто просто не вірив в те, що одні люди хочуть допомогти іншим просто так, ні за що. Я пам'ятаю, такі були навіть пости на форумі, там перший рік, другий рік, але на третій рік почали вже підключатися студенти, які пройшли курс GitHub, і вони казали, да ні, хлопці та дівчата дуже класно відносяться, дуже відкриті, просто надають знання з IT, і це, мабуть, заробило на корню всі там якісь плітки, які починалися навколо GitHub. Поняття «друзі» з мого життя на деякий момент просто зникло, тому що я був дуже навантажений і навчанням, і роботою, і взагалі не з'являвся і не гуляв ні з ким, тобто повністю присвячував свій вільний час для навчання. Це було дуже складно, навіть при тому, що навчання у нас було один раз на тиждень, але нам давали там масу завдання, щоб ми це все зробили за тиждень, принесли, потім віддали викладачу, він це все перевіряв, давав нам фідбек, і ми виправляли помилки. І так циклічно, грубо кажучи, кожен тиждень ми робили ці завдання, вивчали щось нове. Наверное, был сложный этап, когда мы запланировали семейную поездку, хотели поехать в Карпаты, а у меня было обучение, и я сказала, ребят, я не могу поехать, у меня обучение. И пришлось всей семье пожертвовать отпуском для того, чтобы я продолжила обучение. Я работал в это время, плюс у меня еще родился сын, и я днем работал, вечером я занимался семьей, маленьким ребенком, а уже ночью обучался. Поэтому у меня был ненормированный рабочий график такой себе. То есть времени было очень мало. Были похожие люди, которые тоже, в подобной ситуации, и они уходили, потому что они, не выдерживали. Приходилось отпрашиваться с работы, потом отрабатывать по вечерам. И по вечерам отдельно делать домашки, еще ж на курсы ходил, отдельно домашки по курсам, домашки по университету, и как-то уделять время тоже семье и девушке. Я пам'ятаю, що на початку, коли ми з Ніком ходили по університетах і говорили з викладачами, яких ми знали, але вони не могли зрозуміти, в чому схема. І коли ми студентам розповідали про те, що ми вас запрошуємо прийти, ми хочемо навчити вас навичкам в ІТ і допомогти вам знайти роботу. Це вся модель, це все. Ви нічого за це не платите, ми викладачам не платимо, отака модель. Один викладач нам сказав, щось ви лукавите, товариші, ви мені не розповідаєте правду. Коли ми його почали, було декілька людей. Всі ці люди були мої друзі. Так? Ми всі між собою товаришували. Це було зрозуміло, що ми займаємося спільною справою. В другому, в третьому сезоні почали звертатися люди просто з IT-ком'юніті нашого міста, яке було там досить маленьке на той час. І вони почали казати, слухайте, ви робите таку класну справу, чи можемо ми вам допомагати? Це мене дуже здивувало, тому що я такий, окей, ми друзі, ми займаємося цим, а який зиск можуть отримати ті люди, які доєднуються до нас з ком'юніті просто? І це те, як почався феномен GitHub. То я почав питати людей, чому вам цікаво викладати. Ми вам не платимо, ви маєте витрачати свій час не тільки один вечір на тиждень, але й спілкуватися із студентами на робочий час, по вечорах, там, в якихось чатах. Мені запам'яталась одна відповідь, я вже навіть не пам'ятаю кого. Він сказав, що ми живемо у світі, де кожен сам за себе, де кожен просто відіграє на свої інтереси, а GitHub для мене – це як промінь світла. І він каже, я хочу брати участь у чомусь, що приносить світло. Завдяки GitHub я знайшов роботу. І коли ти вже приходиш, от я приніс з собою цей сертифікат, приходиш вже з цим сертифікатом, в нашому місті він має достатню вагу.
Тобто я прийшов і показав, і люди зразу поняли, що я чогось навчився, щось вмію, щось знаю. Жизнь изменилась кардинально, потому что работа full-time, 5 дней в неделю, с 9 до 6. Для меня это тоже было непривычно, потому что я работала там... У меня не было даже, скажу так, перед этим опыта работы full-time на работе. Я сейчас чувствую себя счастливым человеком, скажем так. Після GitHub я зрозумів, що результат буде дорівнювати докладним зусиллям. Коли протягом 7 місяців або більше трошки, скільки триває навчальний семестр GitHub, тобто можна в цей період вивчити дуже багато чого нового, можна змінити свою професію і потім своє життя. Десь через 3 місяці після закінчення курсів я знайшла роботу і влаштувалась в компанію F5 Web Studio. На первую мою работу после первого курса я где-то ждал неделю-две приглашения на интервью. В принципе, это было достаточно стрессово, непонятно, чего ты ждешь и что-то получится из этого или нет. Но пришел на интервью, прошел его, получил работу, в принципе, так что очень достаточно легко было, да, могло быть хуже сильно. На второе, после третьего курса Groovy Rails, получил приглашение на работу, там буквально 20 минут после экзамена на выходе из здания меня словил вот этот преподаватель и пригласил на интервью. Через 2 месяца только нашел более интересную работу, потому что на старой уже не было сил сидеть. И все закрутилось намного интереснее. Если до этого постоянно сидел в одном офисе и делал все время одно и то же самое, то сейчас каждый день не похож на предыдущий. Я навчився, як це модно по-айтішному, софт-скілам. Тобто ми в кінці розробляли charity-проект, і оця робота в команді, взаємодія між твоїми колегами. Ця соціалізація, оці скіли взаємодії, це дуже цінно. Я знайшов нову роботу, я знайшов багато нових знайомств і почав більше дізнаватись про те, що відбувається взагалі навколо мене, тобто змінив своє бачення на більшість речей. В мене до цього часу є квартира, машина, сім'я, син. Не вистачало ще роботи, якою я ціную, якою я задоволений. От тепер я її маю. Став набагато цікавіший, змінилося моє коло спілкування. Інші люди з іншими поглядами, набагато легші в спілкуванні, набагато вільніші в деяких речах. І, в принципі, я задоволена. Раньше я думал, куда я пойду, что я смогу. После GitHub стало понятно, что стоит только захотеть, и любые двери перед тобой открыты. А мені здається, наступним кроком для GitHub буде, можливо, розширення поза тек, поза технологіями. Я хочу, щоб GitHub залишився твердою платформою для молоді, щоб їм почати свою кар'єру. Потім через інші проекти, які ми зараз створюємо, ми хочемо взяти цю молодь і підвищувати їх рівень далі і далі і далі, поки вони не будуть готові стати самі лідерами своїх кіл, своїх професійних команд. Посміхніться на камеру.